Страшна подія трапилася ще в серпні. Дитина родом з Київщини відпочивала в одному з санаторіїв у Свалявському районі і швидше за все внаслідок власної необережності вдарилася об скляні двері. Та з такою силою, що їй буквально відірвало ніс. Лікар-отоларинголог, який оперував дівчинку, каже, що видовище було не для людей зі слабкими нервами. Ніс висів на дверях у склі. Ми зняли ніс із скла. Жутко було подивитися, знаєте. Коли я подивився, то мені неприємно сталося, що і такі думки появлялися, а що буде далі. Проте багато часу на роздуми лікар не мав, а тому вирішили принаймні спробувати дівчинці ніс пришити. Оскільки практично більша частина органу постраждала, то шансів на успішне відновлення було дуже мало. Хоча був і ряд сприятливих моментів. Обличчя – це є зона, яка найкраще кров постачається. По-друге, добре зорієнтувалися родичі в даній ситуації. Вчасно була надана медична допомога. Добре зробили, що із Сваляви поклали контейнер, ніс у контейнер з холодом. На третій день після операції ніс почорнів, і прогнози лікарі давали зовсім невтішні. Проте на четвертий день появилися проблиски надії. По краях почало трошки розовіти. А це означало, що відновлювалося кровопостачання і ніс загоювався. Щодо нюхової функції, то вона також поступово поверталася. А от відновлення чутливості – затяжний процес. Буває, що якийсь період трошки ніби нюх знижується. Але, каже, в началі не було нюху. Тепер вже, каже, добре, зберігся і нюх. Так що функція в носа збережена, а нервова чутливість вона ще не відновилася повністю. Вона через декілька місяців відновиться, що вона буде відчувати тактильну чутливість. Звичайно, що ще деякий час буде видно шви і наслідки хірургічного втручання. Проте згодом, запевняє лікар, це можна буде відшліфувати. Наразі дитина знаходиться під наглядом столичних лікарів і, зі слів Василя Дячука, почуває себе добре.